Вітаю, друзі! В цьому відео ми коротко оглянемо найкращі гібриди рожевих томатів, які увійшли в наш особистий топ і користуються популярністю у наших клієнтів. Відразу перейдемо до справи і першого гібриду в нашому списку. Пуркарський рожевий F1 – гібрид рожевого томату молдавської селекції, стійкий до грибкових захворювань, гарні крупні томати 200-230 грам вагою. Манусса – рожевий томат від голландського виробника, підходить як для першого, так і для другого обороту, добре зав'язує плоди навіть в стресових умовах. Плоди гарно виглядають, округло-плеската форма, 180-200 грамів вагою в середньому, всі одного розміру. Pink Heat – всесезонний томат, стійкий до розтріскування, із гарними смаковими якостями, добре транспортується. Mei Shuai – томат, призначений для вирощування в скляних і плівкових теплицях. Плоди мають округлу форму, 200-250 грам в середньому один плід, з високими смаковими якостями, стійкий до стресів і захворювань, перепадів температур, добре привозиться на дальній відстані. Kiba F1 – гібрид японської селекції, формує по 5-6 томатів на кисті, середня вага одного томату 320-350 грам, характеризується солодкою м'якотю та гарною стійкістю до розтріскування. Mamstan F1 – гарний вибір для вирощування в теплицях різного типу. Крупні рожеві томати 300-320 грам можуть зберігатись та транспортуватись без втрати якості. VP1 – популярний на ринку рожевих томатів. Високорослий томат для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Вага плодів до 280 грам, вирівняна форма, гарний рожевий колір. Pinkler F1 – один із улюбленців серед тих, хто вирощує рожеві томати. Стійкий до стресових умов, формує гарні вирівняні томати вагою до 260 грамів. Добре зберігається, підходить для весняного, літнього та осіннього оборотів. 7-7 – ультраранній термін дозрівання, призначений для ринку свіжих овочів. Невибагливий у вирощуванні, стійкий до захворювань та розтріскування. Високий рівень урожайності транспортується на дальній відстані без втрати якості. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Не забувайте, що кожен гібрид має свої унікальні характеристики і вибір залежить від ваших особистих переваг та умов вирощування. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші останні відео. Також залишайте ваші коментарі та діліться вашими думками про улюблені сорти і гібриди томатів. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня та чудових урожаїв!